Всім привіт! Я сьогодні розказую, яка папугам даю кашу варену. Каша в нас сьогодні буде соняна, буде гречка і буде пшенична. Варимо її як? Ми її не переварюємо без солі, без сахару, без нічого. Вода закипіла, буквально хвилину можна проварити і все. Закрити кришку і запалити. Головне, щоб вона не була переварена. Приємного перегляду.